No, dopiero może będę już wydawał odpisnuty. I spocieńmy maleńko, żeby poleżał na nim. A to byłeś nie było i leżała? Aj, bo nie było szata, tak nas prosiła Marka. Co? Byśmy jej poszli pomogli. A ja wydawam jej. Господи, та Марка вічно набере гектару тільки до невозможності, а пак нього на стивничку пошорити. Та бурмуся ми через невозможність йти помагати їй. Ось та похи з ним, та йдім, та там ми юна. Сама не помігай, самі я би сама не йшли. Ну та кличі ще цим борошок. Кличмо всіх наших найдуть, то ми наскоро, сетили би цим мою руку. А ну, пойте, Юка, пойте скоро, пойте. Пійте скоро. А ну пойте, небожата, пойте, треба мало піти помочити тіля Денелем. Боже, твоє пошорили! Марки, так це маленьку повеселемельку фіглюємо, сесіною поздравляємо. А, чекайте, чекайте! А, люди, а, хлопці, кому? Вона буде навіть. Пойте! Вона буде навіть. Ей, ти співаючи! Бо ваші не до кінця.